Кожного дня ми з вами стикаємося з безпритульними тваринами. Можливо, ця проблема стоїть не тільки для тих, хто живе в багатоповерхівках, але більше це проблема для тих, хто має власні будинки. Чому? Тому що багато тварин підкидають, особливо восени і особливо навесні. І виникає питання, звідки беруться безпритульні тварини. Ми можемо сказати, що безпритульні тварини беруться вже від тих тварин, які є на вулиці. Але це тільки частина. Відповіді я б сказала, що це тільки з домівок, тому що не всі ставляться до цього питання відповідально. Це було перше питання, і ми не можемо вирішити всі проблеми цих тварин, але частково полегшити їх перебування на вулиці ми можемо. Таким чином виникла ідея самої годівниці. Але годівниця сама по собі існувати не може, вона повинна існувати за рахунок чогось. І тоді виникає друге питання, оскільки питання з екології стоїть наразі дуже гостро. І ми чуємо доволі часто про те, що треба сортувати сміття. Можемо навіть побачити, навіщо сортувати сміття. Нам попадається на очі за вторсировину, за прийом вторсировини. Але навіть якщо ми хочемо сортувати сміття, не завжди і не всюди є облаштування, не завжди вистачає місця. Або ж, наприклад, приймають вторсировину у великих обсягах, а великі обсяги збирати вдома також незручно. Тому, вирішуючи ці два питання, ми поєднали – це прийом вторсировини, прийом пляшок і екогодівниці. Так з'явився наш проєкт. Передаю слово дівчатам. Отож, першим нашим етапом стало обговорення ідей та створення ескізу. Ми багато спілкувалися, кожен пропонував щось своє, і ми зуміли об'єднати ці пропозиції та визначити принцип роботи. Принцип роботи став таким, що людина має кинути пляшку в підходящий отвір, і за це у нижній частині нашої годівнички висипеться трохи корму або водички для тваринок. Також ви можете побачити, який ми зробили ескіз. Нам вдалося зробити таку цікаву форму півциліндру, щоб зберегти вмісткість і зручність використання для людей. З плоскої сторони ми зробили автомати, розмістили, яких би продавалися якісь смаколики, щоб заохочувати людей до проєкту. А у іншій стороні саму вже годівницю, тобто отвори для збору пластику і рівні для мисочок. На другому етапі ми на основі знань, які ми отримали в політехніці, почали вивчати таку програму як Blender. Звісно, їх неможливо сказати, що вони повністю подібні, але вони мають свої спільні якісь властивості, тому для того, щоб повністю розібратися, ми дивилися різні відеоуроки, намагалися створювати якісь прості елементи, щось по типу жабки. На третьому етапі ми зробили таку просту нашу модель. І на цьому ж етапі виникла ідея зробити екран. Ви можете побачити, що між автоматами така рамка для нього вже тут є. На цьому екрані ми хотіли транслювати якісь, можливо, внутрішні процеси автомату, а також проінформувати людей про цей проєкт, навіщо це, щоб зацікавити, щоб людина подивилася з іншої сторони, зрозуміла, навіщо це, інформувалася взагалі про ці проблеми. Тому нам дуже сподобалась ідея про інтерактивний екран. У цьому ж екрані ми фарбували та накладали текстури на наш проєкт. Ми підібрали такі кольори,
тому що у нас вже була в нашому місті створена така інфраструктура, і тому ми добирали кольори саме до неї. Ми добре попрацювали над металевою текстурою нашої годівнички. У автоматах зробили скло, зробили рамки для сортування пляшок. В деяких елементах ми змінили лише колір. Тут ми вже зробили такий декор, щоб більш приємно виглядала ця будівничка. Додали освітлення, таке лампочками, воно виглядає дуже стильно. І у такому ж стилі ми зробили кнопки на автоматах. Вони розташовані дуже зручно, тобто під продуктом одразу ти нажимаєш кнопку. І тут же ви можете побачити, що у нас з'явилися малюночки, котик і собачка на іншій стороні. Це персонажі, яких ми намалювали у програмі Procreate, які будуть супроводжувати людину на корпусі годівнички та на плакаті, тобто на інтерактивному екрані. Ось саме цей екран ми також намалювали у Canva. Він буде мати наближений до цього вигляд наближний. З екстер'єром нам допомагав наш друг Єгор, і зараз про нього трохи. Ну, Єгора трохи заміню я, тому що сьогодні Єгор за поважних обставин відсутній. Годівницю ми обрали саме в парку. Чому? Тому що в парку, в принципі, в парках у нас і тварин достатньо, і людей достатньо. І зробили доволі багато вільного місця так, щоб люди не заважали і не лякали тварин, і тварини не лякали людей. А з іншого боку, оскільки є автомати і можна купити смаколики та кави, то була потрібна зона відпочинку поряд. Ну, ніхто нікому не заважає. Були деякі складнощі з екстер'єром, були деякі складнощі з оптимізацією, але, в принципі, всі ці складнощі – це якраз такі питання, на які треба знайти відповідь. Це наші точки росту. Ну, я сподіваюся, що все ж таки за сприятливих умов ми зможемо цей проєкт реалізувати в життя. І було б дуже гарно, якщо перша годівничка з'явилась в нашому відбудованому сквері на Слобожанському проспекті. Дякуємо. Дякуємо. Суперовий лаконічний захист. Ілля Володимирович, вам перше слово для питань. Ментори є у нас сьогодні? Двоє. Так. Давайте. Тоді Дмитро, Костянтин, хто перший? Давайте я перший. Давайте. Я Гузенко Дмитро, студент третього курсу кафедри конструювання технічної естетики і дизайну. Виступав ментором проєкту. Мені дуже сподобалося, дуже цікавий проєкт. Я давав рекомендації щодо дизайну та графіки. Добре. Ну, може конкретно щось зачепило вас, ви можете відмітити? Дуже гарно володіють 3D-редактором, ну, учні. Мені сподобалося їхнє вміння. Дякую, Дмитро. Ну, дивіться, Олена Сергіївна, респект від Дніпровської політехніки вже отримали черговий. Чекаємо на Костянтина. Доброго вечора. Мене звати Костянтин. Я студент вже другого курсу Дніпропетровської політехніки. Виступав ментором в інших командах, але я напросився до вас, на вашу нараду, і в мене є деяке запитання до вас. Скажіть, будь ласка, скільки таких автоматів повинно бути в парку, та яка між ними повинна бути відстань? Ну, в залежності, мабуть, від того, який саме парк. Ну, якщо ми будемо брати той же ж сквер на Слобожанському, то, в принципі, вистачить і однієї годівниці. А якщо ми будемо брати, наприклад, парк Шевченко, то там можна і від 4 і більше поставити. Угу.
А як електропостачання до того автомату буде приходити? Ну, то електропостачання, і, в принципі, в нас же ж там не тільки корм, а ще й водичка, і про водичку ми думали, що то буде підведена комунікація. Ага. Цікаво. Ну, питань у нас залишається відкритих багато. Ми поки що думали над тільки над дизайном. Залишається ще питання в місто. Та і по дизайну також був такий момент, коли я на дечому наполягала, а потім дівчата мені вказали, що я забула взагалі про двері, про доступ до середини цієї годівниці. Добре, дякую, Костянтина, дякую, Олена Сергіївна. Я би сказав, що розгортати з питання навіть до команди можна проєкт настільки широко. Ну, наприклад, у мене питання таке. Ну, воду, звісно, з неба не візьмеш, а електрику можна. І тоді еко-годівниця стає ще більш екологічною. Я думаю, що такі можливості є. У нас освітлення працює деінде вже від електричних сонячних панелей. А я думаю, що тут теж можна якось обрахувати, чи в нашому регіоні це буде економічно правильно, чи ні. Це вже дослідницька робота буде. Далі третій етап. Тому питання класне, питання в розвиток якраз. У дітей, може, будуть питання, у гімназістів. Олександра Тараканова, будь ласка. Так, добрий день. Я хотіла запитати, чи думали ви, хто саме буде наглядати за годівницею, та хто буде замінювати корм та забирати пляшки, які там будуть збиратись? Ну, про забирати пляшки, мені здається, це легше питання, ніж про те, хто буде наповнювати і слідкувати за саме за кормом. І ми поки що займалися тільки дизайном. Дякую. У нас є взірець, це маленька країна, яка в цьому дуже просунулася, це країна називається Естонія. Там роботи їздять по тротуарах і розвозять товари, їжу по клієнтах, по домівках, і це у них взагалі норма. Так як на селі ходять гуси, чи у нас там бігають ті ж собаки і кішечки, а у них їздять роботи. Тому що так зручно, і вони... Питання нормальне. І питання зараз треба всі записувати. Так, ні, ну воно відео буде у вас. І ще, може, питання в кого є, бо Ілля Володимирович нагадав нам. Будь ласка. У мене виникло питання стосовно механізму роботи ось цього отвору, який буде приймати вторсировину. Як він саме буде розпізнавати, чи є щось вторсировиною, чи не підкидує людина якийсь сторонній предмет? Буде до цього механізму якось залучений штучний інтелект? Ну, можливо, так буде залучений. Ми думали тільки поки що про преси, але так, треба подумати про захист також. Я доповню, дивіться, у нас, наприклад, реконструкція парку Юрія Гагаріна, ботанічний сад Національного університету зробила компанія «Ноосфера». І вони теж думали про безпеку і так далі. Тобто вони поставили веб-камери нагляду, вони поставили там кнопку, але там точно немає таких чудових споруд. Просто думаю, що Шевченка, парк Слобожанський, Гаріна теж він хоче таке, і тому я думаю, що третій рівень захисту – це, правда, якісь датчики, ну, це може бути вага, там, це можуть датчики на матеріал, я не знаю, які, але це вже, правда, науково-дослідницька робота, і це вже карти в руки вам разом з кафедрою, яка на цьому знається.
Чи не так? Так, добрий день. В мене запитання. Чи шукали ви інформацію про подібні годівнички? Чи, може, за кордоном вже є щось подібне, та ви вирішили вдосконалити це? Ну, мабуть, Поліна в нас дасть відповідь. Так, за кордоном таких багато, але ви вигадали таку ідею самі, і потім вже дивилися приклади, що такі вже дійсно існують. Вони, правда, менші, і там немає автоматів з іншої сторони. Ну, вони зовсім менші, вони такі, як телефонні будочки. Ну, добре було б на захисті проєкту, на глобальному захисті, можна навіть показати теж такі приклади. Ну, щоб респект проєкту був візуалізований. Так. Я хотів би ще спитати, а чого саме на півколо ви вирішили використати як основну форму цієї конструкції? Ми, вперше ми взагалі думали про коло, про циліндр. Потім вирішили, що з автоматами буде якось не дуже, тому поділили. Щоб була вмісткість максимальна, щоб красиво було. Дякую. Є така ще чудова наука, називається ергономіка. І якщо її навіть підсвідомо використала команда, вона тут дещо спрацювала. Тому що якщо ми беремо передню частину пряму, то це для саме функціональної частини, для оцих от пласких моніторів, там, наприклад, для отворів для отримання, там, хоча можна теж вигибати, пробувати, але кругла завжди працює у просторі класу, тому що обходити її легше. Тобто немає кутів, і людина, тварина спокійно може рухатися безпечно, і візуально вона дивиться краще, виглядає краще. І ще питання, будь ласка. Так, добрий день всім, дякую. В мене таке питання, чи є вибір їжі, тому що деякі тварини не їдять там сухий корм. Чи буде вибір? Ні, вибору не буде. Дивіться, це ж годівниця для безхатніх тварин. Я не думаю, що вони перебирають кормом. Ну, а в деяких тварин вже є алергія на деякі корми. Як? То вже таке питання. Я думаю, що ті, хто будуть втілювати цю ідею у життя, вони зможуть і змушені будуть дослідити і цю частину. Нікого. Ризиків. Звичайно, так. І підбір має бути недорогих кормів, доступних кормів, щоб їх можна було завжди мати під рукою і завозити. І, мабуть, і якість не може бути нульовою. Тобто там треба дивитися. Але точно вгадати на 100% якісь такі деталі ми не зможемо просто. Ну, дослідницька частина буде.